на чемпіонаті Європи з вільної боротьби в Римі. Чоловіча збірна завоювала 2 бронзи. Відзначилися Еріка Рушанян та Василь Михайлов. Олександру Хоцянівському трішки чогось не вистачило. Про це саме і розкаже головний тренер чоловічої збірної Григорій Володимирович Денько. Григорій Володимирович, в цілому, як ви задоволені виступом команди в Римі? Кожний головний тренер завжди не задоволений виступом своїх учнів. Ці змагання, цей чемпіонат Європи, ну він планувався як етап підготовки. Підготовки до ліцензійних турнірів і до Олімпійських ігор. І дуже приємно, що здивували молоді хлопці. У нас в основному з 10 людей 7 було нових. 7 молодих хлопців поїхало в перший раз на такі змагання. І проявили себе і Василь Михайлов, і Ерік Рушунян. На жаль, Сашко, але що вам сказати, зараз і не потрібна йому, мабуть, ця форма. Треба, щоб він був в кращій своїй формі на Олімпійських іграх. Зараз це був етап підготовки, він подивився на свої помилки, подивився, що далі треба, над чим працювати. Ми з ним разом визначилися і починаємо готуватись до Олімпійських ігор. Григорій Володимирович, дивіться, із дебютантів, хто вас в Римі вразив, міг пробитися до фіналу і Олексій Барута відмінно боровся. От як вам здається, от, аналізуючи виступи борців, хто вам сподобався і кому десь чогось трішки не вистачило, чому? Якщо говорити про Олексія Баруту, то він зробив все можливе. Я думаю, що у нього все попереду. Він боєць за характером, як кажуть, боровся до останнього. Ну, трошечки не вистачило його. Приємно здивував, але я і не здивувався, можна так сказати, Ерика Рушунян. Я знав, що ця людина буде з медаллю з самого початку. Він талановитий хлопець, молодий. І його тренери навіть говорили, ще рано, а я кажу, що в Олімпіаду люди в 19-18 років виігрували. І тому у нього є шанс, великий шанс попасти на Олімпійські ігри. Ерік також змагатиметься на ліцензійному турнірі, так? На одному з них. На одному з них, в Болгарії, напевно. Чи... Якщо ми здобудемо ліцензію, Вася Шубтер буде боротись у Венгрії, так, у Угорщині, то якщо здобуде, то добре. Якщо, не дай Бог, ні, то поїде в Болгарію. Так. Це ліцензійні турніри. Кого плануєте зараз залучати? Кого будете вести до зараз Угорщини на перший турнір? Ну, ми, якби... На чемпіонат Європи їздили, можна сказати, не таким основним складом, який би хотілося б повести, але на турнір уже в Угорщину веземо перших номерів. Це Андрій Яценко, вазі 57, Василь Шубтер, потім Валерій Андрійцев. Це три такі, які мають і повинні здобути ліцензії. В вагових категоріях там 74, Михайлов буде знижувати вагу, Василю буде боротись теж за ліцензію. Цих хлопців плануємо повезти. На Болгарію кого плануєте? А на Болгарію по в залежності як виступлять. Може, ми там все заберемо, хто знає. Так. Взагалі, скільки плануєте? Ну, зараз у нас тільки Олександр Хоцянівський. Ну, хотілося б 4-5 ліцензій мати. А як там буде, то вже. Ви знаєте, аналізуючи оцей виступ зараз в Римі, ви переглянули ситуацію. Дійсно, було багато і уже досвідчених борців, багато молоді, дебютантів з інших, які теж себе непогано проявили. Що можна сказати, що треба, на чим слід працювати, розуміючи, що боротьба в світі дуже серйозно росте, рівень боротьби зростає? Технічно наші хлопці нікому нічого не поступаються. Я б сказав, що треба знов все-таки змагальний досвід, більше їздити на змагання. Трошки десь ми, якийсь момент там, нас не вистачає змагального досвіду. Рович, що стосується суддівства, чи завжди воно зараз під час Риму, бо, на мою думку, дивлячись за боротьбою так тут зі сторони, було багато дуже таких моментів складних, коли судді не завжди приймали об'єктивні рішення. Чи це так? Я б не сказав, я б скажу, що більш-менш на цьому чемпіонаті суддівство було об'єктивним. Були випадки, але добре, що зараз можна переглянути десь. Тобто багато залежить від секундата, наскільки так. Вчасно ти зреагував. Так, якщо так. Ти зреагував, то, як правило, рішення було задовільним. Переглянули і задовільним. Так, так. Ми вас вітаємо з прекрасним виступом. Дякую. Вболівали. Дякую. І бажаємо успіхів на ліцензійних турнірах. Удачі і перемоги. Дякую. Так.